новини у файному ранку. Цієї доби у Тернополі були три випадки, коли у людей викрадали гроші. В одній із лікарень із палати в пацієнтки вкрали 8,5 тисяч гривень. Вчора ввечері біля автовокзалу пограбували чоловіка. Йому нанесли тілесні ушкодження і викрали гаманець, в якому були 560 гривень і банківські картки. На вулиці Бережанській невідомий у дверях магазину вибив скло, проник у приміщення і забрав із каси гроші, але втікаючи, вкрадені кошти загубив. Наразі осіб, які крали гроші, не знайшли. Поліція їх розшукує. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Цієї доби через дощі у Бережанах були підтоплені домогосподарства. На вулицях Шевченка 49А, Шевченка 124 і на вулиці Тепла 10 були підтоплені прибудинкові території і підвали. Рятувальники викачували воду вчора із 19:30 і сьогодні до ночі до 1:40. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Володимир Фаріончук. За добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У Тернополі на вулиці Миколинецькій вогонь спалахнув у вентиляційному каналі недіючого малярного цеху на території приватного підприємства. У селі Помірці Бучацького району горів недіючий житловий будинок. У Шумську загорівся моторний відсік автомобіля Volkswagen Passat із європейськими номерами. У селі Конанець Баразького району полум'я спалахнуло в житловому будинку на площі. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, перекриття і покриття будівлі на площі 6 квадратних метрів. І в області виявили 3 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. У селі Кабарівці Зборівського району на узбіччі польової дороги виявили артснаряд калібром 105 мм. У селі Гаєростоцьки Зборівського району знайшли гранату зразка 1916 року. У селі Киденці Зборівського району на березі річки місцевий житель виявив гранату С-1. Вибухонебезпечні предмети знешкодять у безпечному місці шляхом контрольованого підриву. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Київська 2, 4, 4А, 8, вулиця Лепкого 10, 14, вулиця Генерала Тарнавського. А також з 9 до 14 години електропостачання не буде за адресами вулиця Шпитальна, номери будинків від 7 до 18, вулиця Князя Острозького, будинки від 37 до 43. Послугу тимчасово не надаватиме через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні о 10-й годині у холі обласної державної адміністрації відкриють виставку «Образ і слово Кобзаря у вишивці та оберіг Україна нас єднає». На ній буде представлено 74 портрети Тараса Шевченка і вишитий рушник, який привезуть із Канева, зазначає організатор, голова благодійного фонду «Цвіт вишиванки» Євген Філь. Зазначу, проект створили за задумом заслуженого майстра народної творчості України Григорія Кисіля. Реалізувала його вишивальниця Катерина Калініченко та її чоловік Григорій Калініченко. Триватиме виставка в Тернополі до 4 серпня. «Без меж» – виставку під такою назвою відкриють в Тернополі в художньому музеї сьогодні о 15-й годині. Молода художниця Вікторія Теслюк представить на ній 25 авторських полотен. Мисткиня народилася у Почаєві, навчалася у Кременецькій гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка. Зараз живе у Хмельницькому. Вона авторка 11 персональних та групових виставок. Про це розповіла заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. І на завершення інформація від пологових будинків Тернополя. За добу там народилося 18 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 11 немовлят, 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Олена Іванюк. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 7 діток, 5 хлопчиків і 2 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все.